Міський суд рівного наклав арешт на бурштин, вилучений правоохоронцями. Загальна вага незаконно видобутого каменю перевищує півтори тонни. а Його приблизна вартість 16 мільйонів гривень. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив спікер генпрокуратури України Андрій Лисенко. Заарештовано також мотопомпи, за допомогою яких копачі незаконно добували камінь. Весь цей бурштин вилучили під час обшуків у рівненському, Дубровицькому та Сарненському районах.